Вітаю, друзі, всіх, це церква Подяка. Я, брат Віктор, продовжую наше служіння. І сьогодні тема моєї проповіді буде сила і вплив молитви. Тобто молитвене життя в нас – це є неодіменна частина нашого служіння. І я хочу не відразу не за один раз, за два рази розібрати цю тему в нашому служінні. Це дуже важливо для нас. І сьогодні ми розберемо, коли і як треба молитися до Бога. Для цього будемо читати слово, як це робив Господь наш Ісус Христос, тому що Він прийшов на землю як Бог во плоті людській, щоб бути нам прикладом в служінні нашому в усьому, в тому числі і в молитвах. І відразу, друзі, що треба сказати, що коли у нас бувають скорбі в нашому служінні, тобто якісь великі проблеми, якісь немощі нас отяжають в нашому житті, то ми маємо постійно молитися, бути терпеливими, так як сказано в Слові. Давайте відкриємо Римлянам 12:12. Що говорить нам Господь про це? Написано: «Утішайтесь надеждою, в скорбі будьте терпеливы и молитве постоянны». Тобто, якщо нас не попадаємо в скорбі, то щоб вийти з них, то нам потрібно постійно молитися. Постійно молитися і мати надію, що Господь нас позбавить цього. Тобто постійно в терпінні молимося з надією, що Господь нас від цього позбавить. Ми йому служимо, ми йому довіряємо своє життя, і ми знаємо Господа, що від цього нас Він позбавить. Взагалі-то Ісус, як я сказав, Він був прикладом нам в усьому під час свого служіння земного. І тому ми будемо розглядувати цю тему, як сказано в Слові, як говорить Слово про молитвене життя Господа нашого, Ісуса Христа. Ми знаємо, що Господь на початку кожного дня, зранку, Він уєдинявся і молився. Це сказано в Слові. І також по закінченню дня Він ввечері молився. Ну, якщо Він зрання там спілкувався з своїм Отцем Небесним відносно того завдання на день, яке Він отримував, то ввечері Він молився з Отцем Небесним. Давайте відкриємо слово, щоб це було все по слові. Це у нас Матфія 14, 23 стих. Матфія 14, 23 стих. Вірш. Написано: «І відпустив народ, он зійшов на гору помолитися наедине, і вечором оставався там один». Тобто, друзі, по закінченні своїх справ на протязі дня, коли він вже відпустив народ і те, що йому належало зробити, він послужив оцю небесну, то він кожен вечір молився, оставався наедине. Тобто він уєднявся в цій молитві. Він під час цих молитв він завершував свої справи, щоб, скажімо так,
поїзд його справ йшов до тієї точки, про які було він дійшов до тієї точки, про які Господь вже сотворив за день. Потім він набирався сил, так як за день він вже він був в оплоті людській, то треба було набратися сил на майбутнє. І Господь таким чином, він як зранку на початку служіння кожного дня уединявся, молився, так само і по закінченню служіння в день він теж молився, спілкувався з Богом. Я хочу сказати за себе, що так мене Бог і веде, що я з утра позавтракаю і кожен день молюся. І в кінці дня, вже аж перед сном, теж я молюся, спілкуюсь. Я це і своїм братям по вірі нашої церкви теж про це говорю. Що це, так в слові сказано, і воно добре діє. І ще треба додати, що скажу від себе, що, а потім скажу, що в слові написано, що на протязі дня, коли ми помолимося, то ми можемо, Господь дає Духом Святим нам досконалюватися в тих справах, які ми займаємось на протязі дня. От. Ми іноді можемо отримувати відкровення на слово, щось поправити свою проповідь, або поправити ту справу, щось там Бог відкриє, якусь мудрість дасть, якесь розуміння, щоб цю справу закінчити, завершити так, як повинно бути. Іноді мені, як Бог дав дар поета, то приходять на думки слова нових пісень для прославлення Господа. От. І такі речі, бувають такі слова розуміння, мудрості, іноді приходять відкровення на інші місця писання. Взагалі-то те, що Господь робив і під час земного служіння, як він служив, і коли ми його унаслідуємо, то у цьому образі життя воно завжди ефективно. Завжди ефективно, якщо ми слідуємо Слову Божому і виконуємо його. Те, що робив Ісус, те він же ж був нам прикладом в усьому в нашому служінні. І якщо ми діємо згідно того, який образ життя, як служив наш Господь, і ми його, скажімо так, копіюємо, то це буде завжди ефективно в нашому служінні. І служіння наше буде успішне. Це слава Господу, що він прийшов на землю і послужив, виконав план Отця його на своє служіння. І все, що і це, як ітог цього його служіння, те, що він хотів, те, що йому Отець запланував, воно звершилось. Звершилось, і кожен має надію по вірі в нього на спасіння. По вірі в нього, якщо віра підтверджується його ділами. Так, що треба ще сказати, друзі? Бувають такі випадки в нашому служінні, що в нас предстоять якісь великі справи не на один день, а на протязі багатьох днів. Тобто ці справи треба зарані промалювати. Ми прочитаємо, де це написано, це Луки 6:12. Тобто я буду все по Слову Божому, щоб нікого не було сумнівів. Відкриваємо Луки 6:12. Так, 6:12. В ті дні зійшов он на гору помолитися і пробив всю ніч в молитві к Богу. Я думаю,
цей вірш достатній для того, щоб зрозуміти, що Ісус всю ніч молився і що це було не просто так. Це зрозуміло, що предстояли йому великі справи, да. І потребували багато часу промалювати їх, щоб ці справи були успішно закінчені. І я хочу, брати, вас спросити таке питання. Ви промалювали ці атрибути, щоб вони появились в нашій церкві перед цим? Да. Да. И промаливали, и благодарили за то, что их еще не было, а мы уже благодарили за то, что как будто они уже у нас есть, мы верим. О, что я спросил? Я хочу сказать, да. Что я больше, ну, так специально нет, но я был под действием сверхъестественного Божьего натхнения. Господь давал натхнение. Слава Господу. Це все по слову. Це, що я прочитав. Все по слову. Вот. Слава Господу. Тобто, друзі, якщо нам предстоять великі справи, Божі справи, яких треба виконувати, або можливо, хтось має там роботу, сезонні роботи там по временам года, от, їх треба наперед, звичайно, промалювати. Обов'язково. Як говорить нам це слово. Також треба сказати, коли нам зустрічаються на шляху тяжкі обставини, то, ну, якщо вони нас на нашому шляху попадаються, то ми молимося, щоб вийти з них, так? Ну, скажімо, якщо нам Бог показує, що нас ждуть такі обставини, що навіть погрожують нашому життю, то їх треба зарані помолитися за них. Добре помолитися, щоб потім нам не зустрічатися глаз на глаз з дьявольськими атаками, а щоб ми вже були зарані, ну, промолені, збережені. Про це теж сказано. Давайте почитаємо Євреям, 5 глава, 7 вірш. Он в одній плоті своїй, це Господи говориться, сильним воплем і со слізами принес молитви і моління могущему спасти його від смерті. І услышан був за своє благоговіння. Тобто нам зрозуміло, що Ісус в таких предстоящих обставинах, Він промалював їх. Тобто Він знав, коли його може чекати смерть, і щоб йому виконати своє служіння до кінця, то він ці обставини промалював. І це може зустрічатися і в нашому служінні, друзі. От. І треба обов'язково, як говорить слово, зарані такі обставини промалювати. От. І що важливо, що важлива молитва наша в тайній кімнаті. Тайні. Так як Господь молився завжди наедині, там на горі, там чи ще десь, але Він залишався завжди наедині. І Він нам після перед Вознесінням теж про це говорив. Це ми будемо далі розбирати, це вже Матвія, 6 глава. Але я хочу сказати, що коли у нас під час служіння буває так, що на душі у нас якась скорб, яка то неприятні моменти, душа поранена, душа там
розстроєна і таке інше, то ми повинні восстанавливатись тільки в окремій комнаті. Тільки в окремій. Уєднитися, щоб одному сам на сам молитися з Богом. Навіть якщо в нас є успіхи в служінні, є радість, ми теж дякуємо Богу на протязі дня, тільки щоб ми були одні, без людей. Бо якщо ми падаємо в нашому служінні, падаємо глибоко в яму, теж єдиняємося, і так як Господь у 6 главі від Матфея, він говорить, що щоб ми війшли в окрему кімнату і розпочинали молитву. Про це я трошки пізніше скажу, але це важливо бути. Як це сказано в слові, то треба нам по слову і діяти. І ще треба сказати, що коли наша молитва, якщо Бог не відповідає нашу молитву, тоді вже немає сенсу молитися далі. Якщо Бог не відповідає нашу молитву, таких случаїв теж буває немало, то вже повторний раз молитися і Бога упрашувати немає сенсу. Немає. Бог, якщо ми молимось і немає Його волі нам відповідати, то ніякі там уговарювання, ніякі там переконання Бога, воно не допомагає, воно не діє. Тоді вже молитися далі немає сенсу. Давайте розберемо, друзі, від Матфея, 6 глава, 9 вірш. З 9 вірша, навіть раніше. Матфея. 9 глава. Шостого вірша. Господь говорить: ти же, коли молишся, войди в комнату твою і затворив двір твою, помолись отцу твоєму, котрий в тайні, і отець твой, видящий тайне, воздасть тебе явно. А молясь, не говорите лишнего, как язычники, ибо они думают, что в многословии своем будут услышаны. Не уподобляйтесь им, ибо знает Отец ваш, в чем вы имеете нужду прежде вашего прошения. Мыйте же так: Отче наш, сущий на небесах, да святиться имя Твое. Тобто, що говорить Господь під час молитви, як правильно молитися. У цьому вірші Господь говорить, що коли ми починаємо молитву, то ми повинні звертати увагу, кому ми молимось. Ми повинні звертати увагу, що ми молимось Отцю Небесному, який перевищує всіх нас, якого влада є найбільша серед всього населення, який свят правильний, який нас любить, який нас допомагає, який нам дає спасіння життя в Його царстві вічне. Треба нам обов'язково це враховувати, друзі, на самому початку молитви. Потім 10 стих. «Да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя на землі, як на небі». Амінь. Про що тут говориться? Що 10-й вірш, так? Да? В цьому вірші говориться, що прийде буде воля твоя і на землі, як на небі. Тобто, щоб твоя воля була
наше благополучие, наша радость, мир души, чтобы наши проблемы, все справы шли нормально, устройство было в жизни среди наших близких, среди наших родных, среди всех знакомых. И про это теж треба молитися. Це говориться в цьому вірші, в 10-му, да? Щоб була Його воля і на землі, як на небі. Хліб нам насущний, дай нам на сей день. Тобто ми, Господь говорить в цьому вірші, що ми молилися за наші нужди. Все, що ми потребуємо, чого нам недостає в нашому житті, під час служіння ми молимось, і Господь нам воздасть, Бог нам воздає. Тільки треба молитися з вірою, і ми будемо отримувати. І, звичайно, потрібно, треба сказати, бути вірним Богу, вірним служінню. Тому що як? Тому що треба враховувати, що Бог завжди справедливий. Як ми йому служимо, як ми йому вірні, він нам відповідно так і дає по нашим молитвам, по нашим просьбам. Якщо ми погано служимо, якщо ми тепленькі, так Бог нас і не чує тоді. І таке інше. Бог завжди справедливий. Треба нам це враховувати в нашому служінні. 12-й вірш. І прості нам долги наші, як і ми прощаємо должникам нашим. Тобто долги наші, це мається не тільки там долги якісь там в фінансах і чомусь іншому. Долги мається в виду і наші гріхи. Наші гріхи. І наші гріхи не тільки ті, що коли ми порушуємо заповіді, а наші гріхи, такі мілковаті, скажімо, там гріхи через думки йдуть, там через почуття, то треба в них каятися. І треба сказати, що в нас буває так іноді, так як ми недосконалі, то ми думаємо, що ми грішимо, а воно насправді не відповідає Слову. У нас неправильні думки про наші гріхи. От. Але треба нам каятися в наших гріхах, коли ми дивимося на свої гріхи очами Отця Небесного. Щоб це були гріхи, як про них в Слові сказано. Слово. То тоді вже наше покаяння буде справедливе перед Отцем Небесним. І щоб тоді наші гріхи Отець прощає, і нам буде легше з ним спілкуватися і отримувати благословіння від нього, і вести більш успішне служіння наше. Це все треба враховувати, бо в нас так буває, що ми ті різні гріхи, ті, що по слову ми звершуємо, ми їх якби не бачимо і пропускаємо. Або ми не знаходимо на них часу, щоб за них подумати добре. Але треба дивитись на наші гріхи очима Отця Небесного, щоб ми гріхи відповідно слова нашого каялися в них. Тоді Господь буде прощати їх. Це треба враховувати. 13-й вірш. І не введи нас в іскушення, но ізбав нас від лукавого, ібо Твоє є царство, і сила, і слава, і вовіки. Амінь. Тобто тут ми, якщо написано, і не введи нас в іскушення, ізбав нас від лукавого, тобто коли ми взиваємо Богу в скорбі, щоб Бог нас позбавив, то ми з вірою взиваємо до нього, тому що
знаємо Його силу, Його славу і все інше, що Його любов до нас. І Він, і знаємо, що Він нас позбавить цьому. Того треба, щоб сила нас Божа була, щоб віра була крепка і вірність служіння. Вірність служіння. Тоді ми завдяки нашій крепкій вірі, ми позбавлено всякої скорбі, те, що в нас від лукаво буває по житті. Ну, я на цьому закінчу цю частину проповіді про молитву. А в наступний раз я буду говорити, друзі, як, в яких випадках найчастіше ефективна наша молитва. Це вже окрема тема. А сьогодні я хочу, щоб ми просто задумались і виконували, молилися, як в слові написано, в ті часи, і іменно так, як все соблюдати по слову в нашому молитвеному житті. А наступний раз я буду говорити, як, в яких випадках молитва наша буває ефективною. Тому що не завжди молитва наша буває почута Богом. Це не секрет для кого, не для кого. І це постійно відбувається з року в рік, і століття в століття. Це завжди так відбувається. І треба в цьому розбиратися теж. Треба, якесь розуміння в цьому плані теж мати. Сьогодні я хочу, закінчуючи цю тему, помолитися за нашу церкву, за всіх вибраних Господом, всіх вибраних Богом, за всіх членів церкви, церкви, тіла Господа Ісуса Христа. Да, Отче, я дякую за нашу церкву, по-перше, за церкву подяка, що ми віримо в Твоє Слово, і нехай не завжди, але в основному ми молимося так, як нам Господь під час служіння показував ці часи і ці можливості молитви. Ми дякуємо за це, якщо ми ще недосконалі в цьому, ми ще недосконалі, якщо ми щось неправильно робимо, Отче, направляй нас і справляй нас в цьому, щоб Ти завжди нас чув. Ми бажаємо, Отче, щоб Ти нас в наших молитвах завжди чув. Ми знаємо, що це не завжди відбувається. Ми недосконалі, але ми горимо, ми бажаємо, з великим бажанням це робимо. Ти бачиш наші серця, Отче. Допомагай кожній людині, яка вже молиться, яка стремиться служити Тобі, щоб кожна людина по Твоєму слову, по тим часам, по тим дням, по тим місцям писання молилася, і щоб вона мала ефективність, мала відповіді на Твоє Слово. Ми просимо це все в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо, Господь, що Ти завжди присутній в нашому служінні і будеш відповідаєш на наші молитви. Слава за все! Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь.